Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскресе! Нині праздник великомученика Георгія Побєдоносця. Сама назва інтересна. Як є то великомученик і побєдоносець? Так він же пострадав. Він же закінчив життя своє вірою в Ісуса Христа, прийнявши смерть. В чому побєда? Якщо люди безбожні загнали в концлагеря православних людей і думали, що уничтожили народ, націю, то у всіх гонителів одна проблема – безпам'ятство, котрих вони загнали в концлагеря, котрі пострадали за віру Христову, стали діти Божі наслідниками Царства Божого. Гонителі, насладившись гонінням, торжественно шубовснули в пекло. У будь-якому випадку гонителі великомученика Юрія Георгія не думали, що про них, гонителів, і ніхто не вспоминає. Що вспоминати людей у пеклі? А Георгій став любимим святим, особливо для молоді, особливо для тих людей, які воспитувалися під Карпатами і з древності нам цей праздник приніс Кирил і Мефодій. Пам'ятають, що Георгій міг бути вполне успішним бізнесменом, вполне успішним чиновником, багачом, як красивий мужчина мати сім'ю, дітей, внуків, як розумний і опитний приобретати багатство. Почому Георгій ото все не використав? Почому він пішов за Христом і закінчив життя мученическою кончиною? Для нецерковних людей це завжди було за пределами сознання. Или фанати. Слово фанатизм, як некоє смертна крайність, завжди була уділом людей неуравновешених. У церковних православних людей ніколи крайності не приветствувалися. Ні у молитві, ні в пості, ні у вірі. Всегда уміреність, всегда мудрость. Но Господь наградив нас видіти в Георгієві юношу, котрий поклав на вагу віру во Христа Ісуса, котра рождає для вічного життя, наповняє радости, наповняє смисла жизни і не вірує во Христа, багатство, почесті, свободна любов, красти, брехати, обманювати, міністром бути. Подивився, і що вище ізбрав? Ізбрав віру во Христа Ісуса. То, що ми з вами вибрали, кілька людей і нині дивляться скептично на церковних людей. Или сидять у кафе, или в ресторанах. Що там тут і віруючі йдуть до церкви молитися? От ми собі жиємо, п'ємо, гуляємо. Так Соломон колись розмишляв. Казав, що є такі люди, які думають, що от треба собі рвати, брати, бо після смерті ніч не є, а тому рви, доки мож. Каже Соломон, так думали і обманулися. Але так страшно обманулися. Скільки гонителів церкви обманулися. Скільки безбожників, котрі з юності були безбожниками, як плачуть на старі роки за своє безуміє. Вони думали, що вони передові, прогресивні, наукові атеїсти. Вони просто били церкву Божию. Апостол Павел теж нам образець нині. Теж пише, що я, красавець Павел,
Нет, не красавець, ізверг. Бо я гнав церкву Божу, я бив просто людей за те, що вони ізбрали віру во Христа. Пройшло скоро 2000 років, що помінялося, і нині б'ють за віру во Христа. Якщо підеш у секту, в унію і всяку другу релігію, пожалуйста, підеш в канонічну церкву, моментально записують у список ненадіжний, опасний враг. А почему враг? Да потому что чоловік віруючий, способний видіти ложь этого мира. Релігія дає зрение, православна релігія відкриває ум, відкриває можливості воспользувати своїми від Бога дарованими даними. А цей світ не любить зрячих. Йому треба всіх осліпити, надурити, якусь ідею між них укинути, аби вадили, а за той час позбирати багатство і втікнути. Так се повторяє майже цю історію. Ні один правитель не лишив після себе нічого оригінальне, крім тих правителів, які мали благодать Божою. Князь Владимир Київський, як став християнином, немедленно відпустив всіх жон, забезпечив їх відповідно, женився на одній царевні Анні і більше ніколи не ходив путями блудними. Постав можливість, роздавав бідним, став так князювати, що для нього люди стали як свої рідні діти. О, якщо б нинішні чиновники дивилися на наш народ, як на своїх дітей, братів у Христі. Ні, дивляться як на інструмент наживи, інструмент, бо обманути. Князь Владимир показав образець, навіть не хотів карати дуже злочинців. Митрополит Київський мусив його казати: слухай, князю, та накажи, бо так не можеш, ти вже дуже м'який. Це було перший признак, що князь Владимир був благодаті Божої. І сьогодні ми видимо людей православної канонічної церкви, в першу чергу нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, який сам був під боєм, самого унижали, на нього клеветали, угрожали захватами Києво-Печерської лаври. А він удивительно спокійно казав усім нам: спокійно моліться, тому що гоніння бувають періодичними, але вони не опасні. Коли прийдеться мало вам десь пострадати, потерпіть. Бог сторицею верне вам радостю духовною і глибиною розуміння віри в Бога. Не формальної віри, а настоящої. Можна бути футболістом, сидя перед телевізором. А можна бути футболістом, вийти на футбольне поле. Можна бути християнином у екрана телевізора та писати всякі нечисті проти церкви. А можна вийти в церкву Господню, перекрестившись, поблагодаривши Бога, стати одним із дітей Божих, котрим Господь обіцяє тут на землі духовний розквіт, духовне возростання, а у вічності награду вічного святого життя. Тут на землі Господь обіцяв апостолам і всім нам, казав: я побідив мир, не бійтеся. Этот мир не нанесе вам якоїсь більшої рани, чим ви можете потерпіти. Но этот мир буде вас гнати, бо він не знає пославшого ім'я Отця Небесного. А хто не приймає мене, не приймає і Отця Небесного. Ненавидящий мене і Отця Моєго Небесного ненавидить. Эту формулу, ці порівняння ми добре іспитали, ми добре знаємо. Нараз по чоловіку видно, якщо чоловік церковний, ніколи не підніме руку на брата. Якщо чоловік не церковний, починається осознаний путь грабежа, багатства, бити всіх і вся, лиш би підскочити на вищу ступень.
і знову красти, брати, багатіти. Наконець так mnoгі люди збагатіли, що кучка людей стала багатша, чим вся держава. І що вони заклали ті гроші в пшеницю, в землю, щоб сіяти? Ні. Забрали гроші, повтікали. Куди втікли? Од рідної землі? Да, вони втікли, щоб їх не били, але утікли одноразово і від Царства Божого. Ті люди, котрі остаються на рідній землі, або якщо й случайно, як і тепер, винуждені йти на заробітки, за них ми особливо молимося, на наших братів, котрі далеко від рідної землі, котрі деколи не мають і настоящої правової защити. Хто рахується із ними? Деколи не заплатять положеної, деколи прогонять і уволять, деколи відправлять ні з чим, деколи не принесуть зразу помочі хворим або сущим в напастях, а вони там далеко. Но доки вони віруючі, вони там, а дух їх дома, на рідній землі, у рідних своїх храмах. І то їх держить, і вони переносять все, і приходять домів, зачастую виснажені, вимучені, но з достоїнством вертаються на рідну землю, бо ота їх земля сформувала дітьми Божиїми. Ведь ми похожі з цим усі на великомученика Георгія. Тепер світ так поставлений. Якщо заявиш, що ти знаєш добре брехати, добре неправду писати, тебе на розхват будуть брати. Піар-технології нараз потребують таких людей. Но якщо ти хочеш бути у правді, подивляться на тебе, як на отсталого чоловіка несовременного і ненужного. Ненужного всьому світу, но так нужно для Царства Божого, щоб чим більше людей наших стали дітьми Божиїми, котрі вірують во ім'я Ісуса Христа, і той готові деколи ото, що нам світ предлагає, одверти, а вибрати вічне життя. Каже Господь, виберіть путь жизни. Не йдіть путем трагедії, путем пропасті. Виберіть путь життя. Я єсть путь, істина і життя, казав Господь. Мною, хто внійде в духовний мір, то спасеться. А хто попробує зайти в мір духовний іноді, іним путем, через ворожки, гадалки, екстрасенси і сатанізм, ето вороги, ето злодії, котрі нічого спільного не мають з Христом. Сьогодні також Христос нас покликає бути мудрими, не боятися, не шкодувати, що за того, що ми стали християнами, хтось нас одверг із своєї групи. У нашому Ужгороді є моменти, коли дійсно люди розказували, що доки не казав, що він ходить до православної церкви, ота групка людей його приймала. Но одного разу йому предложили не йти більше до церкви, іначе вони з ним не будуть мати контакта, він не согласився і відділили його. Тобто і нині є і люди не церковні, зачастую безбожні, а во многом случаю і бісноваті, а біснування скритоє. Вони чітко видять чоловіка благодатного у церкві Христової і чоловіка вне церкви. Це добре видять усі вороги і ворожки, гадалки, оцінюють нараз чоловіка, це православний, а от тот красавець і близько до Христа не приблизився, вне церкви. От почому ми сьогодні кажемо, Господи, як наші предки держалися Тебе вірою, і нам поможи, щоб ми в всьому світі не купилися на примітивні приманки цього світа. Так, як великомученик Георгій, йому предлагали, откажися, версь там маленько ладану на язичське капище, і все, і ти наш, і ми тебе робимо ким хочеш, банк ти відкриємо. Пожалуйста. А він сказав, ні, я вже вибрав путь у Царство Божє.
І ми сьогодні хотіли би мати таку віру, або подобну віру, як наш великомученик Георгій, бо так поступаючи і тут на землі, ми ніколи нікого боятися не будемо. Будемо способні узріти лож і неправду і откинути її, учути лож і откинути її, увидіти ложний путь і обійти його, а ізбравши путь жизни в канонічній православній церкві, а нині в Україні вона єдина, це мир підтвердив наша Українська православна церква, де наш благодатний предстоятель, митрополит, блаженніший митрополит Онуфрій, то ясно, що й тут на землі, як би нас не оцінювали і не унижали, які би нам ярлики не клеїли, для нас це ніч не стоїть, порівняно з тим, що ми вже і збрали путь жизни, путь, котрий веде й тут на землі благословенним світлим напрямком, а у вічності разом зі святими і з святим великомучеником Георгієм зможемо наслідувати вічну пасхальну радость у Царстві Божієм. Амінь. Христос воскрес!